читаєте успішного твору з української мови. Будь ласка, якщо ви мене добре чуєте і бачите, поставте плюсики у чат. Так, дуже вам дякую, бачу плюсики. Дякую усім, що приєдналися, що відповідають на мої питання. Якщо будуть виникати якісь технічні труднощі, пам'ятайте, що завжди можна перезавантажити сторінку, а в разі чогось написати у чат. Трішки познайомимось для початку. Розповім про себе. Мене звати Юліана. Я керівник відділу онлайн-викладачів у ЗНО.UA, а також викладач української мови та літератури і викладаю онлайн. Я закінчила КНУ імені Тараса Шевченка, маю диплом магістра філології з української та англійської мов. І вже чималий досвід підготовки учнів до ЗНО, адже підготувала більше 100 учнів і дуже пишаюся результатами найкращих з них, це 199,5 та 199. Особисто я склала ЗНО на 200 у 2016 році. Тому сама справді знаю багато нюансів, лайфхаків, як можна це зробити, так, як написати на 200, і, зокрема, як написати ідеальний твір. Для того, щоб ми з вами познайомились краще, я пропоную вам написати про себе за такою схемою. Звідки ви, тобто місто або область, як готуєтесь до ЗНО серед варіантів є перелік, і що для вас найскладніше у творі, так, чому ви тут, що ви хочете найбільше дізнатися про твір. Я тут написала приклад, як це оформити одним повідомленням, і відправляйте в чат, я це все буду читати і краще вас дізнаватися. Так, бачу ваші відповіді. Дуже дякую, що пишете. Я уважно читаю зараз швиденько, щоб розуміти, які для вас є найбільші труднощі, так я на цьому найбільше зупинятися в нашому вебінарі. Так, бачу, є дуже різні варіанти. Хтось пише про приклади, хтось теза, приклади. Логіка комусь складна, структура загалом. Угу. Комусь все, ну, сподіваюся, сьогодні стане вже не так складно. Зрозуміти тему – теж важливий момент. Правильне оформлення. Угу. Так. Ніхто не сказав, що йому складно аргументи або висновок. Мабуть, це найпростіші частинки. Дуже приємно, що всі з таких різних міст, зі всієї України, багато хто готується самостійно. Це великий подвиг, насправді, це складно. Бажаю вам успіхів у цьому. Угу. Приклади, бачу, найскладніший такий момент. Про це все ми сьогодні обов'язково поговоримо. І загальна наша структура, наш план роботи буде такий. Спершу ми розберемо, які критерії оцінювання твору, тому що поки ми не знаємо критеріїв, ми, в принципі, не знаємо, як нам писати, так, за що там додають бали, за що знімають, це дуже важливо знати. Далі розберемо, от писали багато в чат, що є проблема з розумінням теми. Так? Ми обов'язково проговоримо, як розуміти тему, які варіанти її формулювання, і як залежно від трьох варіантів формулювання теми можна будувати свою стратегію відповіді. Далі окремо розберемо структурні частинки, тобто поговоримо і про тезу, і про аргументи, і про приклади. Я буду обов'язково це ілюструвати прикладами з різних творів, щоб ви бачили і розуміли, як це можна писати. Так? По ходу ви собі можете записувати якісь поради в зошит, нотувати те, що я розповідаю, що вам сподобається, або робити скріншоти, особливо там, де я буду показувати приклади, можна собі позберігати для того, щоб потім мати на що орієнтуватися. В кінці ми підсумуємо всі поради, щоб у вас був такий алгоритм, як писати твір, як писати і на ЗНО, і під час підготовки. Обов'язково покажу кілька прикладів вдалих творів, бо я знаю, що є така проблема, от
Ніби все розумієш, ніби розумієш, як будувати ту структуру, як його писати, але не вистачає прикладу. Так от, хочеться побачити щось таке правильно написаний твір, і вже від цього відштовхуватись і писати також правильно. І в кінці обов'язково відповім на всі ваші запитання, які будуть виникати. Тому, будь ласка, запитання залишайте на кінець. Якщо виникає десь по ходу, і воно ну прям дуже стосується теми, тоді пишіть, я постараюсь зразу ж відповісти. Якщо це якісь додаткові запитання, то краще десь собі занотуйте, а потім в кінці напишете в чат, і я зможу все прокоментувати. Домовились? Підходить нам такий план? Поставте плюсики. Так, дуже дякую. Тоді ми будемо починати. Я вас запрошую до активної участі, тобто я буду ставити час від часу якісь питання, буду просити вас щось написати, пишіть, разом ми ще краще проведемо цей час і більш корисно. Отож, перше запитання, я сподіваюся, всі на нього знають уже відповідь, та все ж, запитаю, скільки балів дається за твір на ЗНО з української мови? Чудово, я дуже рада, що ви знаєте і пишете правильно, це справді 20 балів. Як вам здається, це багато в контексті всього ЗНО? Чи це не багато, чи це нормально? От як на вашу думку? Багато, комусь нормально. Ніхто не пише, що мало. Хтось написав, Андрій написав, що мало. Так. Давайте трішки математики, мабуть. Пригадаємо, що загалом за всі, якщо от ви всі-всі-всі тести і твір напишете все правильно, ви отримаєте 104 тестових бали. 104. Так? Це максимум. Відповідно, 20 – це приблизно 1/5 цього. Так? 1/5 всього тесту ЗНО. Якщо так розглянути, то це насправді багато, і цими балами дуже важливо не знехтувати, тобто не думати, що а, що це таке, твір, якось там напишу, так? Ні, насправді твір – це важлива частина, і тут ви можете як набрати багато балів і загалом підвищити свій результат, так і втратити, якщо відповідно не вмієте його писати. Тому перший крок ви вже зробили, ви знаєте, що твір – це важливо, оскільки ви прийшли на цей вебінар і хочете дізнатись, як же правильно його писати, а далі ми з вами розберемо, щоб справді це дізнатись, і ви могли написати все правильно. А далі говоримо про те, як розподіляються ці 20 балів, так, за що їх можна отримати. Ось така коротка табличка, це взято з критерій оцінювання 2019 року, я вам скину це посиланнячко також у чат, якщо хтось ще не бачив, перейдіть, можете ознайомитися. Тож, у нас даються бали. 2 бали за тезу, 2 за аргументи, по 1 балу за кожен аргумент. Так, має бути хоча б 2 аргументи, за кожен з них по 1 балу. По 2 бали за приклади, окремо з літератури чи іншого виду мистецтва, окремо з історії або життя. Також оцінюється висновок. Це все стосується структури твору. Окремо є такий пункт, як логічність і послідовність. Про нього ми також поговоримо. І далі останні 2 пункти – це вже не стосується структури, це вже мовне вираження, тобто наскільки грамотно ви написали. Так, чи правильно пишете слова, розставляєте розділові знаки, чи не вживаєте, скажімо, суржику або якихось недоречних слів. Це все також оцінюється. Якщо ми так порахуємо, то за структуру ми можемо з вами набрати 12 балів з 20. Тобто, уявіть собі, ви ідеально вивчили, як писати структуру, але, скажімо, ну не зовсім добре вмієте писати слова і десь там робите помилки. Все одно 12 балів ви можете набрати. Це багато, і тому так важливо навчитися писати все за структуру. Відповідно, за мовне вираження у нас залишається 8 балів. Це теж немало, тому якби не треба це нехтувати, писати все з помилками. Просто не перейматися, що якщо десь буде 1, 2, 3 помилки, нічого страшного, багато балів у вас це не забере. А тепер подивимося конкретніше по кожному пункту. Це також взято з того сайту, який я вам надіслала, тож можете потім перейти і також цим всім ознайомитися. Відповідно, за тезу можна отримати 2 бали, 1 або 0. 2 бали ставляться, якщо теза відповідає темі,
Так, вона сформульована вправно, ми поговоримо про це як, і якби повністю ви відтворили тему ту, яку вам задав. Так, повністю розкрита тема. Це 2 бали. Якщо відповідно якісь неточності або не дуже добре ви написали, тоді віднімається 1 бал, ставиться 1. Зовсім немає теми або вона тези, або вона не відповідає темі, це 0 балів. Далі аргумент. Що тут важливо? Важливо, що аргументів є 2. І важливо, що вони різні. Тобто, якщо у вас вже один аргумент дублює інший, тобто ви написали те саме, але іншими словами, так ніби схитрували. Ну, тут вам так не пройде, тому що один бал уже зміниться. Або якщо аргументи є недоречні, так, якщо вони не відповідають тому, що ви написали в тезі, також бали за це знімають. Наступний важливий пункт – це приклад з історії, приклад з літератури чи інших видів мистецтва. І тут я хочу ще раз наголосити – це не обов'язково література. Так? Література або інші види мистецтва. Які саме, ми також про це поговоримо. Важливо, що це має бути розгорнутий, добре пояснений приклад. Так? Тобто ви не просто сказали, що от таке було в такому-то творі, крапка, все. Ну, це добре, що ви назвали, але цього замало. Потрібно ще його пояснити. Зверніть увагу, якщо у вас будуть фактичні помилки, тобто ви вкажете не того автора, не той рік, не той жанр, чи сплутаєте імена героїв, це вже буде мінус бал. Тому треба все правильно наводити. Якщо сумніваєтесь, краще цього не пишіть. Що стосується прикладу, що є історичним фактом або випадком з життя, все так само, тобто потрібно його пояснити, так, має бути доречний, відповідати аргументу і пояснити, так, конкретний, бо якщо він не конкретизований, буде вже зніматись бал. Далі, логічність і послідовність. От що це таке? Має бути цілісний, послідовний і несуперечливий розвиток думки. Тобто, якщо ви вже пишете щось одне, то ви цієї думки дотримуєтеся і постійно тільки про неї пишете. Не пишете щось таке, щоб суперечити. Відповідно, сюди ще входить те, щоб ви писали в правильній послідовності. Якщо, скажімо, у вас спочатку буде приклад, а потім теза, то вже логічність і послідовність порушена. Так само якісь логічні помилки можуть сюди входити, так, знімати з бал. І ще за послідовність відповідає використання вами слів-зв'язок, так, які позначають переходи від однієї структурної частини до іншої. Такі, як я вважаю, по-перше, отже і інше. І відповідно висновок, тут найважливіше, що він має відповідати тезі, аргументам і прикладам. Якщо він буде не пов'язаний з аргументами і прикладами, а тільки відповідати тезі, то це вже мінус бал. Якщо ж він взагалі не відповідає тому, що ви там написали, або висновку ви просто ввели нову інформацію замість узагальнення, ну, це вже знову ж таки буде 0 балів. І окремо є табличка про оцінювання помилок. І зверніть увагу, що вона дуже така лояльна. Тобто, скажімо, коли ви робите ще одну помилку, то вам бал взагалі не знімає. Від 2 до 6 помилок знімається лише 1 бал, від 7 до 11 – 2 бали, від 12 до 16 – 1 бал. Тобто навіть 16 помилок, це, скажімо, 16 пропущених ком, вам все одно залишає 1 бал. Погодьтеся, це непогано. Найчастіше тут досить просто набрати 3 або 2 бали, ну 4, звісно, складніше, бо іноді через неуважність якісь там помилки робляться, але 3-2 бали цілком реально. Окремо лексика, граматика, стилістика. Тут схожа ситуація, але трішечки менш лояльна. Так? І тут все-таки частіше абітурієнти роблять помилки, оскільки трапляються помилки в неправильному узгодженні слів, вживанні якихось суржикових форм, росіянізмів, недоречної лексики, просторіч і так далі. І це все знімає бали. Тому тут дуже важливо не тільки тренуватись писати твір, а й просто тренувати своє мовлення, так, щоб не допускати таких помилок. Окремо наголошується на тому, що робота, яка не відповідає темі, буде оцінена в 0 балів, і робота, яка має менше 100 слів, оцінюється у 0 балів.
Тому що 100 слів – це дуже мало. Ну, за таку кількість слів неможливо розкрити тему. І вважається, що рекомендований обсяг, такий оптимальний, найкращий – це 200-250 слів. В принципі, якщо ви візьмете за структурою, за тими порадами, про які ми сьогодні поговоримо, і все так і розпишете, вас так і вийде. Тобто це не є багато, це нормальна кількість слів. Більше, звісно, теж можна, але навіщо? Це по-перше, а по-друге, чим більше ви напишете, тим більше там може бути помилок. Так, тому от орієнтуйтеся приблизно на такий обсяг. Коли тренуєтеся писати твори вдома, можете собі навіть рахувати ці слова, щоб ви приблизно бачили, скільки там є цих слів. Рахуйте всі слова. Тобто, якщо ви сумніваєтеся, що рахувати і, а, і так далі, краще порахуйте всі, і так вам буде легше зорієнтуватися. Так, це ми поговорили про критерії оцінювання. Тепер перейдемо до другого пункту – варіанти формулювання теми і стратегія відповідно написання. Це дуже важливий момент. От, чи коли ви тримаєтесь вдома, чи коли ви вже будете писати на ЗНО, обов'язково сядьте і нормально прочитайте тему. Від того, як ви зрозумієте і чи взагалі зрозумієте тему, буде залежати доля всього твору. Тому що ви побачили, якщо не відповідає темі, ну це вже не баль. Дуже шкода втратити бали через таку прикру помилку. Подивимося з вами приклади тем з минулих років і поговоримо, що ж там ключове. Тема завжди формулюється ось так. Вам пропонують прочитати якийсь текст, він виділений зазвичай курсивом, а потім у нас є напівжирний виділене запитання. В чому полягає суть? Головним є запитання. От запам'ятайте це, будь ласка, назавжди. Якщо це буде єдина думка, з якої ви вийдете з цього вебінару, я вже буду щаслива, бо ви запам'ятаєте, як правильно ж відповідати на тему, так? З чого починати формувати свій твір. Головне – це відповісти на це запитання. Цей текст вам дається, в принципі, для того, щоб ви краще зрозуміли тему, щоб розуміли, від чого відштовхуватися, але головне – це запитання. І є три варіанти формулювання цього запитання. Перший варіант – це питання «чи». Так, чи заслуговує маленька людина на ту ж повагу, що людина з високими амбіціями? Ну, логічна відповідь тут може бути тільки «так, заслуговує» або «ні, не заслуговує». Коли ви бачите таке формулювання «чи», ви обираєте відповідь «так» або відповідь «ні» і далі її пояснюєте. Другий варіант – дивимося знову ж таки на запитання. Другий варіант, коли нам дається на вибір дві позиції. Наприклад, як тут, в ЗНО 2016 року було. До чого потрібно дослухатися в житті? До розуму чи до серця? Ваш варіант потрібно вибрати, так, що вам більше імпонує те чи те. Звичайно, є варіант написати, що і те важливе. Або є ще варіант заперечити і написати щось взагалі третє, але це складніше. Навіщо нам собі ускладнювати життя, якщо простіше вибрати одну позицію і її чітко аргументувати і розписати. Так? Тобто другий варіант, коли нам дається два на вибір, ми вибираємо щось одне. І третій варіант, він, в принципі, з одного боку найскладніший, а з іншого боку, можливо, комусь і найлегший. Тому що це той випадок, коли вам пропонують самим написати. Вас не питають так, ні, вам не дають варіантів на вибір одне чи друге. Вас просто запитують, які людські якості найбільше потрібні мові в сучасному світі. Якостей існує безліч. Ви можете писати про наполегливість, про креативність, про якісь там, інші загальнофілософські якості, такі як людяність, чесність. Будь-які, так? Все, що вам вважається за потрібне, те ви і пишете. Тобто, ще раз, три варіанти формулювання. Так, ні, одне з двох, або власна думка. Ми завжди дивимося, ми читаємо, звичайно, все, але акцентуємо увагу на запитання. І наша з вами відповідь – це відповісти на це запитання. Так? Як вам здається, який з цих трьох варіантів для вас особисто є найлегшим? Який би ви хотіли, щоб вам трапився на ЗНО? Перший, другий чи третій?
У всіх дуже різні вподобання, дивіться. Багато хто написав третій, це мене насправді дивує, але я приємно вражена, так що вам подобається свою думку висловлювати. Хто зможе писати про все, це взагалі ідеальний варіант, чудово. Коли тренуєтеся вдома, так, тоді то обов'язково спробуйте написати хоча б по одному твору на кожен з цих варіантів. Так ви і будете більш підготовлені, і зрозумієте, як же ж вам легше писати. Так. Влада написала дуже важливий коментар, що можна пригадати будь-який твір, а під нього потім підігнати весь твір. Так, так можна, і я про це ще обов'язково скажу. Коли ми зрозуміли тему, зрозуміли, що нас запитують, далі нам потрібно скласти свою стратегію написання. Тут одразу ж говоримо, як писати. Найкраще робити 6 абзаців. Є варіант робити 4 абзаці, це теж буде нормально, правильно, але все-таки 6 – це буде чіткіше, видно кожну структурну частинку. Можливі 2 варіанти. Чим вони відрізняються? В першому ви спочатку пишете аргумент, тоді до нього приклад, потім другий аргумент і до нього приклад. У другому варіанті ви спочатку пишете 2 аргументи, а потім 2 приклади. Ось тут, де я об'єднала, це міг бути один абзац, тобто другий, це міг бути один абзац, тобто третій, і висновок тоді четвертий. Усі ці 3 варіанти будуть правильними, і за жоден з них вам не змінить бали, якщо ви все гарно розпишете. Особисто мені більше подобається ось цей варіант на 6 абзаців, коли аргумент-приклад, аргумент-приклад. Чому? Тому що так одразу видно, який приклад, якого аргументу стосується. І знову ж таки, коли кожна структурна частинка з нового абзацу, легше оцінювати, легше інструктору зрозуміти, де у вас ці частинки, він точно їх там не загубить, не переплутає і все правильно вам порахує. Який вам варіант більше подобається, перший чи другий? Угу, майже всі підтримують мене, подобається також перший. Так, комусь він також логічніший, мені він теж логічніший, але є, звичайно, ті, кому зручніше другий, у мене теж були такі учні, і можна так писати без проблем, головне, щоб вам було комфортно. Значить, ми визначилися, що у нас є ось там, ці 6 абзаців. Так? Що далі? А далі обов'язково треба план. От якщо ви не напишете цей план, ви будете писати твір набагато довше, ви будете якось плутатись в своїх думках, ну, тому що навіть письменники, журналісти, коли складають будь-які тексти, вони теж собі готують якийсь план. Це таке універсальне правило для написання будь-чого. Як же ж я пропоную вам складати цей план? От ви подивилися на тему, зрозуміли її. І це я навожу тільки для того, ну, вам не обов'язково робити собі таку табличку, ви зараз можете собі заскрінити. Це просто як такі підказки, як для себе зрозуміти, в чому полягає цей план, а далі як його відповідно писати. От теза – це відповідь на питання, як я вважаю. Так, заслуговує, мені не заслуговує в цьому випадку. Другий аргумент – чому я так вважаю? Вам треба доказати, пояснити свою позицію. Скажімо, ви пишете, що щастя важливіше за амбіції, хтось може задовольнятися менше. Які в мене є докази? Тобто в якому конкретному прикладі це підтверджується? Аргумент другий – це знову ж таки, чому я так вважаю, але додатково, чому ще я так вважаю, інші докази і що у нас в результаті. Так, тобто подивіться, якщо ми подивимося на ось цю частинку, це по суті готовий твір. Але він ще не розписаний. Це основні ідеї. І коли ви от сідаєте, дуже складно зразу сходу почати розписувати тезу, там гарний аргумент і так далі, бо ви не знаєте ще, який у вас буде приклад, ви ще не знаєте, там, який буде другий аргумент, ну, тобто такі хаотичні думки. Легше спочатку дуже коротко такі ключові моменти для себе занотувати, а потім вже це розширювати до конкретного твору. Як для мене виглядає цей план? От я завжди його пишу приблизно ось так. Тобто я собі пишу теза, аргумент, один. Ну, коротко, я розумію, що означають ці букви. Дуже коротко занотовую, що я там хочу сказати. Ну, тут я для вас трішки розширила, коли я пишу сама для себе, я можу просто написати там Марися одне слово, і я вже розумію, як я далі його розшифрую. Так?
Тобто, не думайте, що це щось таке додаткове і займе ваш час. Навпаки, це допоможе вам сконцентруватися і легше далі розписувати. Одразу тут лайфхак про один з них згадував. Перше. Якщо ви не можете визначитися, скажімо, у вас тема про серце чи розум, ви, в принципі, можете і про те написати, і про те, то складіть собі два плани і подивіться, який вам легше розписати. Подивіться, до якого вам легше підібрати аргументи, до якого краще лягають приклади. Так? Тобто, ну, не бійтеся зробити кілька варіантів, ніхто ж вас не обмежує. Потім собі просто виберете один найкращий. І другий лайфхак – це теж те, чим я особисто користуюся часто – почати з прикладів. От скажімо, коли я на ЗНО 2016 року писала текст про розум чи серце, до серця я зразу згадала Наталку Полтавку. Так, воно мені якось так, ну, раптово в голові виникло, я собі записала Наталка Полтавка. І далі вже на основі цього одного прикладу я придумала до нього аргумент, так, чому там що не зробила Наталка Полтавка, і вже тоді вибрала, що в тезі буде серце. Можна робити так, це не обов'язково, це просто комусь так реально легше. Спробуйте, можливо, вам також. І покажу, як може виглядати цей план. Це, звичайно, не мій реальний, який я писала на ЗНО, це зараз я так накидала, щоб ви розуміли, як приблизно я пишу, як це може виглядати. Не бійтеся там креслити, щось підкреслювати, писати по кілька варіантів до одного пункту. Це нормально, це творчий процес. Все одно це вам допоможе структурувати думки і потім краще розписати те, що вже залишиться. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам про план? Навіщо він? Як ми його пишемо? Якщо є якісь питання про план, то напишіть. Так, зрозуміло. Можливо, є хтось, хто пише для себе такі плани. Якщо так, поставте плюсик. Можливо, не такий просто, якийсь інший план, там, перелік ключових слів. Щось таке, що вам потім допомагає. Так, є такі, хто пишуть, є такі, що ні. Юлія запитала про приклади. Юлія, до прикладів ми зараз перейдемо. Якщо це питання залишиться, тоді ще раз продублюю. Так, ну сподіваюся, що після того, як я вам розповіла, ви будете, хоча б спробуєте використовувати цей інструмент, так, і подивитися, чи вам буде так зручніше, чи ні. Тому що всі люди, звичайно, індивідуальні, але комусь, звичайно, може так підходити. Так, далі наш наступний крок, після того, як ми написали план, далі ми маємо, звичайно, розписати кожен цей пункт. І, відповідно, тут ми переходимо до розмови про структуру, про кожну її частину. Пригадаємо, що в нас є теза, два аргументи, два приклади, висновок і логічність послідовність. Ще раз скажу, логічність послідовність – це коли ви логічно дотримуєтесь тієї самої думки, не суперечите самі собі. Це коли ви пишете саме в такій послідовності всі структурні компоненти, а не якось їх перемішуєте. І коли ви використовуєте достатню кількість зв'язок, так, які показують зв'язність цього вашого тексту, що одне випливає з іншого. Про всі інші зараз поговоримо детальніше. Починаємо з тези. Головне, що ми запам'ятовуємо про тезу, що теза – це відповідь на запитання теми. Так, ми подивилися, що в темі завжди є запитання, і наша мета – на нього відповісти і пояснити, чому ми думаємо саме так. Іноді радять перед тезою робити такий коротенький вступ, там усі люди іноді потрапляють у складні ситуації. Хочете – пишіть, не хочете – не пишіть. Такої вимоги ніде не існує, за неї балів як не додають, так і не віднімають. Тобто можна починати з цієї водички, як її називаю, іноді вона доречна. Можна починати зразу з, я вважаю, головне прислухатись до серця. Знову ж таки, як вам зручніше. І тут дуже важливо не дублювати слово в слово тезу. Ну, якби логічно, що це буде відповідь на цю тезу, значить це буде та сама думка. Але важливо підібрати або якісь синоніми, або там слова поміняти місцями. Бо якщо ви напишете слово в слово, як там було в темі,
то вам знімуть за це мінус 1 бал. Ну і слова, які нам тут допомагають, це ті всі слова, які показують, що це от конкретно ваша власна думка. Я вважаю, на мій погляд, я переконаний, я не погоджуюся з тим, що, і так далі. Зверніть увагу, ніколи не пишіть, я не погоджуюся з цим, крапка. Завжди розписуйте чітко, з чим конкретно ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь. Так? Тобто, я погоджуюся з тим, що кожна людина заслуговує на повагу. От тоді там вже крапка. Тобто речення мають бути повні і зрозумілі. Дивимося приклад тези. От, скажімо, була така тема. Чи погоджуєтесь ви з думкою, що закони моралі – найкращі життєві орієнтири? Пишемо тезу. Я вважаю, я вставляю, що саме правила моралі, дивіться, ми вже одне слово змінили, так, якісь синонім підібрали, правила моралі є дороговказом замість орієнтири у нашому житті. Тобто, бачите, ми ніби те саме сказали, просто трішки іншими словами. І вже нам ніхто за це балів не зміг. Ну і можна там ще щось додати. Особливо сьогодні, в епоху викликів, потрясінь і нестабільності. В принципі, для тези цього достатньо. Можна додати ще одне речення. Або на початку, як вступ, або після цього, як трішки розширена ваша думка. Головне, не починайте ще нічого аргументувати. Так, бо аргументи – це окремо. Чи зрозуміла про тезу? Як ми її формулюємо. Так, можна ставити просто плюсик, так швидше. Угу. Добре, тоді йдемо далі. А далі у нас аргументи. Ніхто з вас не писав, що виникають проблеми з аргументами, тому я сподіваюся, ви знаєте, як їх писати. Це відповідь на питання, чому ти вважаєш так, як пишеш у тезі. Ну, це уявіть, ніби ви сидите зі своїм другом і починаєте сперечатися на якусь тему, і вам треба йому доказати це, так? Ви маєте переконати його у своїй правоті. Точно те саме робимо у творі. Ми переконуємо своїх читачів у тому, що ваша позиція права. Аргументів має бути два. Ну, тобто, пише, звичайно, в вимогах, що два і більше може бути, але я не бачу змісту писати більше. Тому що прикладів має бути два, то навіщо більше аргументів? Двох аргументів достатньо. Важливо, щоб вони були різні, тобто не дублювали одне одне. Зараз ми подивимось на прикладі, що це означає. Вони обов'язково відповідають тезі. Якщо ви вже написали в тезі, що там треба слухати серце, то і ваші аргументи мають бути про серце. І дуже важливо, що це мають бути не просто такі класні переконливі аргументи, а ще й такі, до яких ви потім зможете підібрати приклад. Тому якщо у вас є кілька варіантів, то запишіть собі кілька варіантів цих аргументів, скажімо 3-4, а потім вже виберіть з них ті, до яких ви можете підібрати приклад. Аргументи найчастіше ми використовуємо вставні слова по-перше, по-друге, так, для двох різних аргументів. Або якщо ви, скажімо, вибираєте таку структуру, що ви пишете, що важливе і серце, і розум, це можна так писати, але це трішки складніше, то, відповідно, ви спочатку напишете з одного боку, а потім з іншого боку. Так? Це теж можна, просто подумайте, чи воно вам треба. Що таке переконливий аргумент? Що може бути аргумент? Це якісь дані з історії або статистики. Ну, це не обов'язково, що ви прям такі знавці статистики, просто якісь загальновідомі такі факти. Так? Згідно зі статистикою, більше половини населення планети піддаються стресам та хвилюванням на роботі. Ну, скажімо, можна це і придумати, просто написати згідно зі статистикою. А посилання на авторитетні джерела, це, скажімо, вчені. Можна так теж написати. І дані, які стосуються більшості людей, є просто звичними для більшості. Так, скажімо, от людині властиво завжди прагнути до чогось кращого нового, от це очевидно, всі з цим, ну, принаймні, більшість з цим погодяться. Так, тобто те, що можуть підтвердити всі. І подивимося приклад цих аргументів. Теза у нас залишається та сама про закони моралі. Так, ми написали, що закони моралі є дороговказом. Тепер чому? По-перше, та людина, яка вихована на засадах доброти, порядності і совісті, здатна протистояти життєвим труднощам. Тобто перша ваша ідея, що людина, яка вихована на законах моралі, протистоїть труднощам.
По-друге, високоморальних людей найбільше поважають у суспільстві. Тобто, друга ваша ідея, що такі люди є шанованими, так, їх поважають, на них рівняються. Тримай увагу, аргументи різні. Перше, про саму людину, що вона протистоїть труднощам. Друге, про інших людей, що вони її шанують. Це два різних аргументи. Порівняйте, будь ласка, з ось цим. Тобто, тут я продублювала, це те саме, що ми щойно прокоментували. А отут в нас трішки інше. Що тут написано? По-перше, лише та людина, що вихована на засадах доброти, порядності, совісті, завжди має авторитет серед друзів. По-друге, високоморальних людей найбільше поважають у суспільстві. Скажіть, будь ласка, що не так з цими аргументами? Чому вони є неправильними? Вони однакові, синонімічні, схожі, в них однакова думка, все правильно, ви це помітили, це дублювання. Так, тобто ми ніби різні слова написали, але ж ідея, думка то та сама. Тому тут дуже важливо розуміти, щоб у вас були дві різних думки. Не писати самі про себе, ну, аргумент через сам себе. Так, йдемо далі, переходимо вже до складнішого. Того, з чим у багатьох є труднощі, це приклад. Перший приклад. Літа, в творі неважливо, чи перший приклад у вас з літератури, а другий з історії, чи перший з історії, другий з літератури. Можна і так, головне, щоб вони були. Просто тут для зручності я першим розповім про літературу або інший вид мистецтва. Так от, часто буває питання, чи обов'язково це українська література? Ні, не обов'язково. Такого не вказано, ніяких критеріїв. Це може бути будь-яка світова література. Скажімо, якщо ви любите, цікавитеся, знаєте інші якісь тексти не української літератури, і можете добре про них написати, будь ласка, пишіть. Просто чому радять брати українську літературу? Бо це найлегше. Бо ви і так готуєтесь до зміни з літератури. Ви і так знаєте багато текстів з української літератури, так? І зі школи, і з власної підготовки. Тому просто це легше, але не обов'язково. Якщо ж для вас література – це аж ніяк не легше, у вас є, звичайно, вибір взяти з іншого виду мистецтва. Особливо, якщо ви ним більше цікавитеся, займаєтесь і так далі. Що таке інше мистецтво? Скажімо, музичне мистецтво. Ну, опера, для прикладу. Образотворче мистецтво. Найчастіше використовують, звісно, кіномистецтво, бо фільмів ми всі з вами бачили дуже багато. Зверніть увагу на другий пункт. Ми обов'язково вказуємо автора, назву твору і жанр. Це просто такий маст. Незалежно від того, який вид мистецтва ви оберете, якщо, скажімо, ви виберете музичне мистецтво, ми вказуємо там композитора, назву жанру, якщо кіномистецтво, режисера, назву жанру. Це обов'язково. Якщо ви цього не вкажете, мінус один бал гарантовано. Далі, те, на чому також часто всі підловлюються, починають переказувати сюжет. Це нікому не потрібно. Достатньо навести лише конкретну ситуацію, або описати того героя, про якого ви говорите, або ситуацію, яка там трапилася, залежно, що вам потрібно. Так, тобто, не переказувати. Всі знають, всі інструктори знають, про який твір ви говорите. Навіть якщо не знають, вони собі загуглять і дізнаються. Тому не вигадуйте таких текстів, яких немає, це все перевіряється. Тому краще коротко, але по суті. І ще важливий пункт – цитати не обов'язково. За них балів як не додають, так і не знімають. Якщо вам хтось каже, що обов'язково цитувати, ну, спробуйте знайти це десь в критеріях оцінювання, щоб довести. Цього ніде немає. Якщо ви якусь цитату дуже добре знаєте, ну, будь ласка, наводьте. Але спеціально сидіти і завчати цитати, щоб їх написати в тексті, це додаткова трата часу і нікому не потрібно. Тим більше можна щось там забути, переплутати. Якщо ви напишете цитату неправильно, це вже фактична помилка, мінус там якийсь бал. Чи можна наводити приклад серіалу або фільму? Можна, це буде кіномистецтво. Знову ж таки, обов'язково вказуємо режисера, назву і жанр. Так, тобто, там, якийсь візьміть собі пару своїх улюблених фільмів і поцікавтеся, який там режисер, який це жанр фільмів і так далі.
І тут, щоб ввести приклад, ми використовуємо такі фрази, як яскравим прикладом є якийсь там герой, не можна не згадати про якогось там персонажа, наприклад, і далі пише. Так, цих фраз може бути більше, це лише такі основні, які допомагають вводити фразу. Що ще важливо? Дві заваги дуже важливі. Як можна підібрати? Якщо ви вже на ЗНО, і у вас так сталося, що від стресу у вас просто ступор, і ви забули от все. От все, що знали, всі літературні твори, забули всі фільми, ну просто вже не знаєте, що робити, у вас завжди є вихід погортати тестовий зошит в частині література, тому що там є все одно якісь питання, названі якісь персонажі, названі якісь автори. І просто так просканувавши це все, ви можете, о, побачили там, Тигролове, клас, я пам'ятаю про що Тигролове, мені якраз підходить там многорічний до мого твору. Тобто пам'ятайте про цю можливість, не нехтуйте нею, це часто дуже допомагає. В крайньому випадку завжди можна взяти універсальний, так би мовити, твір. Чому він вважається універсальний? Тому що це два великих романи, у яких порушується багато проблем. Там є, скажімо, і про дружбу, і про любов, і про покликання, і про самореалізацію. Ну, тобто дуже-дуже різні. Так? І до більшості творів вони можуть підійти, хоча не завжди. І, скажімо, я коли було кілька разів на ЗНО, я ні разу не використовувала приклади саме з цих текстів. Бо пригадувались якісь більш теречні. Ще порада. Не беріть поезію. В поезії немає сюжету, в поезії практично немає якихось таких яскравих образів, які можна легко описати. Тому це дуже складно описувати поезію. І не беріть ніякому випадку біографію письменника. Це добре, що ви її знаєте. Це буде ваш приклад з історії чи суспільно-побутового життя, але не з літератури. Так, тобто це до другого прикладу піде. І далі про те, як правильно розписати. Тому що ми бачили, що нам потрібно не тільки навести, а і пояснити, розписати свій приклад. Як я пропоную це робити? Відна конструкція, тобто, на мою думку, яскравим прикладом є, конкретний твір назвали, так, автор, назва, жанр, конкретний образ, пояснили цю ситуацію, що він там робив, що відбулося, от, в принципі, чому ви це наводите. І в кінці, як це пояснює аргумент. Ось цей останній пункт називається міні-висновок. І якщо його немає, теж часто знімають мінус 1 бал. Тобто вважається, що ви просто навели приклад, але не пояснили, чому він підійшов до вашого аргументу. Давайте подивимося на прикладі, щоб було зрозуміліше. Все та ж тема про людину, яка вихована на засадах доброти, порядності і совісті, вона здатна протистояти будь-яким життєвим труднощам і злу. Це був аргумент. Тепер приклад. Що ми робимо? Ми пишемо відну конструкцію. Яскравим прикладом на підтвердження цього аргументу є конкретний персонаж. Олеся Запорожець, героїня, далі дивіться, ми вказали жанр, автора, назву. І далі описуємо, чому вона є яскравим прикладом. Вони недавно виповнили неймовірні випробування, батьки виховали її роботящою, скромною, доброю, сміливою, і незважаючи на ці страждання, вона вистояла. І ми пояснюємо. Бачимо, що саме високі моральні якості допомогли дівчині протистояти життєвим негараздам. Тобто, по суті, ми написали в міні-висновку майже те саме, що в аргументі, трішки іншими словами, але на основі саме героїн, так, дівчин, Олесі. Перегляньте це ще раз і напишіть, будь ласка, які тут є питання, що вам не зрозуміло про приклад з літератури чи іншого виду мистецтва. Так, бачу запитання. Сюжет Марусі Чурелі Костенко буде зарахований як факт з історії чи як приклад з літератури? Як приклад з літератури, Владиславо, тому що ти так і напишеш, що яскравим прикладом є, там, скажімо, Гриць Бобренко з роману у віршах Маруся Чура і Ліни Костенко. І тоді там опишеш. Так? Якщо ти береш просто як факт, це не є історичний факт, бо це легенда. Так? Ніхто не знає, чи насправді була така Маруся, чи насправді вона там труїла Гриця і так далі. Тому це буде література, а не історичний факт.
Чи обов'язково писати мені висновки? В принципі, не обов'язково. Але якщо цього мінімум-висновку немає і вас недостатньо добре розписано по самому тексту, вам можуть зняти мінус 1 бал. Мінімум-висновок – це всього лише одне речення, тому краще напишіть його. Воно вам там не заважить, воно нічого не ускладнить, але ви будете точно впевнені, що ви написали все правильно і ніхто не може придертись до вашого прикладу. Якщо не пам'ятаєш жанр, чи можна писати твір, Анастасія за це можуть також зняти бал. Тому краще писати обов'язковий жанр. Не обов'язково там розписувати там, соціально-побутова повість, чи бурлескно-травестійна. Можна просто написати повість. Цього вже буде достатньо. Так, все одно, коли ви готуєтесь до ЗНО з літератури, ви повторюєте ці жанри. Якщо ти будеш писати про твір не з української літератури, а якийсь інший, який тобі подобається, то краще вже зараз підготуй для себе якийсь перелік і поцікався, які ж жанри в твоїх улюблених творів. Ну, ви пам'ятаєте, що якщо це дуже довгий прозовий твір, то це роман. Якщо це трішки такий середній, то це повість. Так, було питання, чому тире перед Олеся, тому що тут йде узагальнююче слово, всі страждання, ми перелічуємо ці страждання, однорідні члени речення, і далі продовжується речення. Після однорідних членів речення, перед продовженням речення, ми ставимо тире. Будь ласка. Добре, більше не бачу запитань про приклад, сподіваюсь, вам стало трішки зрозуміліше. Є ще запитання. Приклад серіалу, чи потрібно писати країну? Країну не потрібно, потрібно режисера, назву і жанр цього серіалу. Так, тобто, чи це комедійний серіал, чи це якийсь інший, там ж теж є свої жанри. До історії ми зараз перейдемо. Так, гаразд, переходимо до другого. Звичайно, якщо питання ще залишиться, ви їх тоді в кінці запитаєте, я на них ще відповім. Другий приклад. Він з історії або суспільно-політичного чи власного життя. Що таке історія, всі знають? Так? Загально відомі якісь факти, які сталися раніше. Суспільно-політичне життя – це життя усіх відомих вам особистостей. Якщо так просто сказати, так? Це, скажімо, там, ваші улюблені співаки, актори, якісь інші відомі люди, про яких ви щось знаєте, вони всі можуть сюди входити і бути прикладами. Власне життя – це те, що сталося з вашими друзями, з вашими батьками, з вами особисто, це теж сюди. Тут дуже важливо не писати узагальнено, а навести саме конкретну ситуацію. Не просто, що от всі люди там колись так-то робили, і це мало такі-то наслідки. Ну, це дуже узагальнено. Це буде 1 бал, а не 2 бал за це. Потрібно конкретно. От коли жила така-то людина, вона зробила так-то, це мало такі-то наслідки. Оце буде конкретний приклад з історії чи життя. Де його взяти? В принципі, його згадати і підібрати легше, ніж попередній. Хто складає ЗНО з історії, ви вже маєте бонус, бо ви краще знаєте історію України, але це не обов'язково історія України, це будь-яка історія. Якщо ви не складаєте історію України, ви знаєте просто якісь загальновідомі факти, які пам'ятають всі зі школи, там, про Богдана Хмельницького, про там, не знаю, Другу світову війну, так? Ну, якісь загальні факти. От Богдан Хмельницький – це просто мій улюблений історичний персонаж, який в мене стає прикладом майже у кожному творі. Він чомусь для мене є універсальним. Але це для мене. Можливо, у вас є. От Юлії також. Ми з вами щось спільно. Далі ви все одно готуєтесь до ЗНО з української літератури, а в нас є кілька історичних творів. Наприклад, «Гайдамаки». Про Кольївщину, про Максима Залізняка, це ж історичні персонажі. Про Чорну Раду, Виховецький, Сумко, це ж історичні персонажі. Якщо ви напишете саме в такому контексті, не вводячи, що це от з роману «Чорна Рада», а просто напишете «в такому-то році сталася така-то Чорна Рада і були такі-то наслідки», це буде історичним прикладом.
Всі відомі особистості, як я вже казала. Скажімо, Ілон Маск. Зараз багато моїх учнів пишуть чомусь про нього, бо він така популярна постать. У кожного з вас є той, хто вам подобається з тих чи інших причин, можете писати про нього. Чи варто вказувати дату? Якщо знаєте, вкажіть. Якщо трішки призабули, вкажіть століття. Якщо ви забули, що Чорна Рада – це 1663 рік, напишіть у 17 столітті. Але ця конкретика, вона вам в плюс. Далі, біографія письменника – це теж суспільно-побутове життя. Скажімо, всі щось знають про Тараса Шевченка, всі щось знають про там, Лесі Українку і інших якихось ваших улюблених письменників. Приклад життя, я вважаю, що його дуже важко розписати отак прям детально, і дуже часто саме через цю недетальність знімають бал. Тому краще не пишіть життя. Пишіть життя тільки, якщо ви ну, зовсім не можете згадати нічого іншого. Так, тобто це такий крайній випадок. В принципі, мені здається, що не складно згадати щось таке з історії чи з відомих людей. Тому краще використовувати ці інструменти. Як тут писати, точно так само, як попередні. Відна конструкція, називаємо конкретну ситуацію або людину, пояснюємо, що з нею трапилося, і як це пояснює наш аргумент. Дивимось приклад. А в нас був аргумент, що високоморальних людей найбільше поважають у суспільстві. Не можна не згадати, кого? Відомого українського письменника та філософа Григорія Сковороду. І далі розповідаємо все про нього, так? Який завжди дотримувався високих моральних принципів, там, підтверджував своїм життям, жив скромно, відмовлявся від багатства, вважав цінністю свободу. Саме тому його поважали сучасники і шанують наступні покоління. Тож, завдяки своїм моральним принципам, Сковорода прожив гідне життя і заслужив повагу в суспільстві. Так, тобто ми назвали конкретну особу, пояснили, що вона такого робила, і як це підтверджує наш аргумент. Дар'я пише, що приклад життя можна вигадати самому, саме під ситуацію, яка потрібна. Можна, ніхто цього не забороняє, ніхто не прийде до вас додому перевіряти, чи таке в вашому житті було. Але ще раз кажу, коли ви наводите приклад життя, найчастіше за нього знімають мінус один бал, не тому, що це приклад життя, а тому, що він недостатньо детальний. Так, ви не вводите туди достатню кількість деталей, імен, персонажів і так далі, і він стає таким не дуже поверхневим, і тому за нього знімають мінус один бал. Тому як крайній випадок можна. Якщо вам дуже це подобається, пишіть, але пам'ятайте, що вам можуть за це зняти бал. Якщо не хочете втрачати балів, краще пишіть про щось інше. Так, і ще раз, за що знімають бали в прикладах? Коли обидва приклади з літератури або обидва приклади з історії. Має бути один з літератури чи іншого виду мистецтва, один з історії або життя. Так, якщо якогось буде два, ну, то ви отримаєте два бали за нього, а за другий отримаєте нуль. І вже мінус два бали. Якщо приклад не відповідає аргументу, тобто ви класний приклад підібрали, класно аргументували, пояснили там, все назвали, але він не відповідає аргументу, ну це нуль балів. Якщо приклад не пояснено, тобто немає ось цього речення висновку, або просто ви його тільки написали, що прикладом є Богдан Хмельницький, крапка, все, пішли далі. Це не пояснено. Якщо є фактичні помилки, вже говорили про це. Якщо не вказано назву автора жанру твору, це там, де приклад з літератури. І якщо дуже примітивний приклад життя. Є запитання від Еріки, які потрібні деталі. Я в кінці нашого вебінару покажу вам приклади вдалих творів. Там у них є приклади з життя. Ви собі зробите скріншотики, так, збережете і зможете потім почитати, зорієнтуватися. Так буде більш наочно. Так, і остання структурна частина. Важливо про висновок, ще раз, він узагальнює не тільки тезу, тому що дуже часто просто кажуть, що висновок – це теза, але іншими словами. Ну, якоюсь мірою воно так, але якщо ви зробите тільки на основі тези висновок, ви отримаєте один бал, а не два. Щоб було два бали, має бути не лише теза, а й аргументи і приклад. Я покажу, як це виплітається. А в висновку не можна вводити ніякої нової інформації.
Ні в якому випадку висновку не можна писати «я вважаю». Я не знаю, чому хтось вирішує написати «я вважаю» аж у висновку, але за це теж знімають бал. І висновок має бути доволі коротким, тобто 2-3 речення більше не потрібно. Є багато слів, які показують наш висновок. Отже, таким чином можна зробити висновок «що» і інше. Дивимось приклад висновку. Все та ж тема. Ми пишемо «отже». Саме дотримання законів моралі дає можливість людині пройти життя достойно. Це витікає з нашої тези. Бути стійкою до випробувань долі. Це витікає з першого аргументу і першого прикладу. І шанованої суспільства. Це з другого аргументу і другого прикладу. Як бачите, ми одним реченням. Одним реченням теж може бути достатньо, якщо воно таке довге, поширене, і ви ним все охопили. Можна далі більше нічого не писати. Можна розбити це речення довге на два, якщо вам хочеться. Тобто головне, щоб ви вказали ті ідеї, які ви сформулювали в тезі і в аргументах. По суті, в прикладах ви ж дублюєте ту саму ідею, яка в аргументі, тому от, якщо ви зробите на основі тези і аргументів, це вже буде дуже добре, і ви отримаєте 2 повних бали. Так, скажіть, будь ласка, які запитання до того, що ми зараз говорили про структуру, про висновок, про попередні там аргументи, приклади. Угу. Так, немає. Все зрозуміло, дуже рада, що все зрозуміло. Стараюсь вам пояснити максимально доступно. Угу. Добре, поки що бачу, що ніхто не друкує, немає запитань. Якщо з'являться, нормально в кінці відповідь. Четвертий наш пункт плану, ми підсумуємо всі поради. Так, от я щойно вам так багато всього наговорила. Сподіваюсь, ви щось собі занотували, щось там взяли на озброєння, але ще раз спробую все сумувати. Це будуть поради стосуватися того, і коли ви на ЗНО вже пишете прийшли, і коли ви тренуєтесь вдома. Перше, дуже раджу потренуватися писати твори на теми, які вже були в ЗНО. Просто в Google вводите «Українська мова, твори ЗНО, минулі роки». Ви знайдете там перше, друге посилання. Часто питають, скільки потрібно творів написати, щоб випастись, так, щоб вміти їх писати. Я раджу хоча б 5. Тим, хто пише дуже добре, 5 буде цілком достатньо. Кого ще будуть якісь слабкі сторони, можливо, потрібно буде ще. Друге. Тренуйтеся писати на час, тому що на ЗНО, коли ви прийдете, ваш час буде обмежений, і у вас не буде часу на політ думки, політ фантазії. Так, потрібно вчитися все-таки засікати собі час. Спочатку ви будете писати довго, особливо перші там 1-2 твори, у вас може бути і годину, і до 2 годин. Це нормально, ви вчитеся. Головне, щоб з кожним наступним твором у вас йшло ще менше часу. На ЗНО ідеально, щоб ви за 30 хвилин написали твір на чернеці, його уважно перечитали, перевірили, виправили якісь там помилки і переписали тоді на чистовик. Тобто загалом 45 хвилин – це достатній час для твору. Звичайно, якщо ви зробите тести дуже швидко і у вас буде багато часу на твір, можна використати весь час. Але от орієнтуйтесь саме на такий час. Третє. Дуже важливо уважно прочитати тему, зрозуміти її, зрозуміти запитання, так, і зрозуміти, який це тип. Так, ні, одне з двох, чи власна думка. Відповідно до цього далі все писати. Четверте, накидати план або перелік ключових слів. Можна там собі просто написати кілька прикладів, які вам зразу прийшли на думку. Можна собі зробити таких 2 або 3 плани. Пробуйте, експериментуйте, як вам зручніше, як вам швидше допомагає зорієнтуватись і далі розписувати. Якщо складно пригадати приклад з літератури, на ЗНО, ви пам'ятаєте, ви можете погортати тестовий зошит у частині література, а якщо ви вдома пишете, готуєтесь, то просто відкрийте собі програму з літератури. Ця програма є на сайті, ця програма є у вас в довідничку будь-якому. Так, по якому ви готуєтесь. Просто хай буде у вас перед очима, і ви так швидше зорієнтуєтесь, які там є твори, які можна використати. Шосте, розписуємо все. Так, пам'ятаємо про структуру, пам'ятаємо про вимоги до кожного структурного елементу. Абзац обов'язково робимо. Це все важливо.
Сьомий дуже важливий пункт, який часто чомусь знівелюють. От є такі учні, які кажуть, що ой, мені легше зразу на чистовик, я здам, забуду і не буду на цей свій позор дивитися. Воно би може і так, але якщо ви прочитаєте самостійно, ви дуже багато своїх помилок самі знайдете. Я вам 100% кажу. Навіть я, коли пишу, там, який в мене вже досвід написання, знання мови і так далі, коли я пишу перший раз будь-який текст, ну, це такий творчий процес. Ви слідкуєте не за написанням, ви слідкуєте за тим, як розкрити думку, як там правильніше речення гарно сформулювати. А якісь такі дрібні детальки, як там коми, чергування «ув», написання «е-и» в словах і так далі, ну, це другорядні речі, мозок десь їх пропускає. Тому обов'язково перечитайте самі уважно. От уявіть себе на місці там якогось вчителя, інструктора, який буде вам перевіряти це. Уважно прочитайте. Помилок 3-5 ви точно самі виправите. А це ваші бали. Краще їх не втрачати. І, відповідно, тоді вже переписуємо на чистовик. Може бути таке, що під час перевірки ви побачите, що десь речення треба поміняти місцями, десь, можливо, приклад не дуже класний, можна підібрати інший. Тобто це все відшліфовується і самостійно ви себе редагуєте. І останній пункт – це вже ідеальний варіант. Це попросити когось перевірити ваш текст. Так, для того, щоб ви отримали зворотній зв'язок і зорієнтувалися. От, що тезу ви, скажімо, пишете класно, молодець, треба так далі писати. А от аргументи там слабенькі, треба над ними працювати. Так, от, якщо ви готуєтеся з вчителем, там, чи в школі, чи з репетитором, чи на курсах, то у вас є така можливість. У вас є людина, яка може це перевірити. Якщо такої можливості немає і ви готуєтесь самостійно, спробуйте домовитися з друзями про взаємну перевірку. Звичайно, це мають бути ті друзі, які шарять, так, яким ви довіряєте. І коли ви будете їхні твори перевіряти, це вам теж додаткова така навичка, ви теж зможете подивитися, як інші пишуть, і краще зрозуміти для себе. Ці поради можна собі зробити скріншотик, якщо вони вам здаються корисними. І зараз я перейду, покажу вам ще кілька прикладів далих творів. Так, їх буде 3. Теж раджу собі робити скріншот, зберігати або фотографувати на телефон, як вам зручно, щоб потім ви мали хоча б на що орієнтуватися. Це той перший твір, який ми поступово розглядали, коли говорили про різні структурні елементи. Тут я його просто склеїла в один. Далі другий. Другий твір – це однієї з викладачів наших курсів з нею, вона минулого чи позаминулого року, вже не пам'ятаю, на ЗНО писала саме цей твір, тому також на нього можна орієнтуватися. І останнє, тут я хотіла вам ще показати, як виглядає той бланк, у якому ви на ЗНО будете писати свій твір, так? Вже чистовик. Зверніть увагу, що місце обмежене. Тобто ось тут це закінчується перша сторінка і це друга сторінка. Все, кінець бланка Б. Більше місця немає. Тому якщо у вас дуже широкий почерк, або ви хочете дуже багато писати, тренуйтеся писати менше, щоб усе помістилося. Так. Ось тут це місце для інструкторів, яке вони заповнюють під час перевірки. Так? Вони тут виставляють бали. Ви тут нічого самі не маєте писати. Це заборонено. Якщо щось напишете, вам не зарахують твір. Те, що не поміститься, перевіряти не будуть, очевидно, тому що ну, не маєте писати. Це аркуш двосторонній, так, от одна його сторона, от інша. Все, більше місця немає, тому мусите все помістити сюди. В принципі, десь зазвичай виходить ось такий обсяг, якщо ви розписуєте все за критеріями і у вас такий середній почерк. Ну, дуже рідко я бачила, щоб в когось були там твори аж до кінця. Ну, кажу, хіба що в когось дуже великий почерк. Тоді попрацюйте над своїм почерком.
І пам'ятайте, що пишемо лише чорною ручкою. Так? На ЗНО лише чорна ручка. Напишете будь-якою іншою, комп'ютер навіть сканує, і ніхто перевіряти не буде. Так, в принципі, це все, про що ми мали сьогодні з вами поговорити. Оперативно впоралися. Останнє, що я вам розповім, передостаннє, в кінці будуть ваші запитання. Передостаннє – це те, що ми цього року вперше запускаємо онлайн-курс про твір. Це для тих, хто готується самостійно або кому не вистачає навичок написання творів. Курс зосереджений саме на практиці. Тобто викладачем буду я на цьому курсі, і ми з вами будемо максимально багато практикуватись. Тобто писати твори, писати ці структурні елементи, я буду перевіряти, давати зворотній зв'язок, поради і так далі. Всю інформацію детальніше ви можете дізнатись ось на сайті. І зверніть увагу, ми зробили такий бонус для всіх, хто на цьому вебінарі. До 1 січня бонусна ціна лише 990 гривень. Це за весь курс, за всі 5 занять плюс індивідуальну консультацію. Тому для кого актуально, збережіть собі, я кину ще вам посиланнячко в чат, зможете там більше дізнатися. Можна зразу ж там зареєструватися, можна зателефонувати там є номер і дізнатися детальніше, все, що вас цікавить. Все, тепер я готова відповідати на ваші додаткові запитання. Якщо такі виникли, будь ласка, напишіть. Так, бачу, вже є перше запитання. Чи можна наводити маловідомий твір? Можна. Головне, щоб такий твір існував взагалі. Так? І щоб ви самі його знали і могли описати. Мене завжди щороку питають, як я думаю, на яку тему буде твір. Я вам скажу так, твір буде на якусь загальну філософську тему, тому що саме такий він є завжди. Скажімо, там, про дружбу, про любов, про чесність, справедливість, відношення в суспільстві і так далі. Щось буде такого типу, тому що, в принципі, так завжди. Деталі не знає ніхто. Якщо була якась помилка самостійно виправлена учнем, чи знімуть за неї бал? От в мене теж було таке запитання завжди. До того моменту, поки я сама не написала твір з виправленнями, і відповідно мені не зняли ніяких балів. Так? Тобто у 2016 році, тоді, коли я склала ЗНО на 200, в мене було 2 чи 3 виправлення у моєму творі. Я сама побачила ці помилки, там було чергування УВУ і ще щось таке. От я їх виправила, балів не зняли. Тобто, відповідно, на основі цього я можу зробити висновок, що бали не знімаються за виправлення. Влад, дуже цікаве запитання. Я викладач на курсах ZNO.ua і викладаю учням саме тут. Або в групах, або індивідуально. Дар'я, за яким матеріалом я готувалась? Коли в 2016 році я складала ЗНО на 200, я тоді вже мала досвід викладання 2 роки. Коли я складала ЗНО після свого 11 класу, в мене був нижчий бал, 196,5, і тоді я готувалася самостійно. Я просто дуже добре знала українську мову в школі. Єдине, що мені тоді зняли досить багато на той час, десь 8 балів за твір, тоді було 24. 8 чи 6, я вже не пам'ятаю, бо мені ніхто не розказував, як писати твір, в мене не було підготовки з викладачем, який би мені розповів. От, і там найбільше я все-таки на творі втратила. Я його не зовсім правильно написала, не так, як вам зараз розповідаю. Тому дуже важливо, що зараз ви дізналися, як писати твір. Влад, можливо, на сайті, зараз ще раз тобі скину сайт, там є телефон. Можна зателефонувати, запитати, дізнатися всі деталі і записатися. Є питання Катерини, коли потрібно глянути тему твору. Ага, я знаю, про що Катерина каже. Є такий також лайфхак, яким я сама обов'язково користуюся. Це коли вам роздали тестовий зошит на ЗНО. І інструктор вас попросить, прогляньте зошит до кінця, перевірте, чи всі сторінки є, чи нормальна якість друку. Це обов'язковий момент, ви обов'язково маєте проглянути, бо якщо раптом десь щось не надрукувалося, чи якоїсь сторінки не вистачає, ви маєте одразу повідомити, і вам мають цю проблему вирішити. Так от, коли ви будете переглядати, ви ж все одно дійдете до кінця,
Зразу ж тоді і гляньте тему твору. Особисто мені це допомагає бути менш такою напруженою, схвильованою, так, більше заспокоїтися. Бо, в принципі, я вже знаю, яка там тема, і вже можу собі щось починати думати. Плюс, коли ви вже будете знати тему, ви загрузите, скажімо так, це в підсвідомість, і ваш мозок буде якось опрацьовувати інформацію. І вже навіть на тих завданнях з літератури, які ви будете вирішувати тести, ви вже можете так собі подумати, ага, ось це класний буде приклад. Я собі там запишу, занотую. Так, тобто теж є такий варіант. Так, будь ласка. Як перестати хвилюватись на ЗНО чи до ЗНО? На ЗНО я я була вже кілька разів на цих ЗНО, так, але все одно кожного разу це хвилювання є, і це нормально, тому що це якась все одно стресова ситуація, і головне, щоб стресу було не занадто. Що мені допомагає? Ну, це вже не входить в нашу тему вебінару, але я скажу дуже коротко. Мені допомагає вода, тобто обов'язково взяти з собою воду. І мені допомагає, коли вже роздали тестовий зошит, я його вже беру в руки, концентруюсь, і, по суті, вже якось хвилювання відходить на іншу сторону, бо є інша проблема. Треба вирішувати ці тести, треба писати там цей твір. Так, тобто в цей момент, зазвичай, у всіх проходить хвилювання. До речі, я знаю, що є така проблема хвилювання в багатьох, тому, можливо, швидше за все, ми дуже постараємося з НУЮА зробити вебінар про хвилювання. Я думаю, для багатьох це буде актуально, ми запросимо психолога, і ви дізнаєтесь про це детальніше. Що краще починати, створюючи тестів? Мені здається, що краще з тестів, і я завжди починаю з тестів. Тому що, по-перше, тестів є більше, і все-таки за них ви отримаєте більше балів, бо іноді буває ситуація, що от засядеш за твір, ну і все, і всі 3 години той твір і будеш мучити. Краще так не робити, краще почати з тестів. І другий момент, ще раз про те, що я казала, коли ви прочитали тему твору, але паралельно робите тести, ваш мозок вже трішки щось думає про твір. Так, відповідно, далі вам буде легше. Іноді можна робити так, скажімо, ви там робите тест, раптом згадали якусь геніальну думку для свого твору. Швидко перекинули в кінець, і далі спокійно собі робите тест. Так, тобто, ну, не нехтуйте цими думками, коли вони у вас з'являються. Біографія письменника є прикладом, але не з літератури, Владислав, а з історії або суспільно-побутового життя. Так? Тому що це як факт з життя якоїсь відомої особистості. Так? Письменник – це теж відома особистість, тому це з історії або життя. До англійської я зараз не готую. Так, ще питали, чи буде запис. Запис цього вебінару буде для всіх, хто реєструвався. Ми його вам надішлемо окремим листом на пошту, але зверніть увагу, що запис буде доступний лише протягом тижня. Тому постарайтеся, кому буде він потрібний, переглянути, записати собі основні думки, і щоб воно у вас було, або зробити скріншотики, так, тільки тиждень буде доступний. Так, і останнє. Ми вам обіцяли приємний бонус. Сподіваюся, ви про це пам'ятаєте. Ті, хто реєструвалися, так, було вказано на сайті, що перші 3 людини, які напишуть твори на тему, задану викладачем на вебінарі, відправлять нам, отримують детальний розбір помилок. Як же ж це зробити, щоб отримати детальний розбір? Так, цей детальний розбір буду робити я, оцінювати за критеріями ЗНО і, відповідно, давати поради, що ж там можна змінити. Спочатку про правила. Перше, ваш твір має відповідати заданій темі. Тему я зараз скажу. Він має мати більше 100 слів, як на ЗНО. Будь ласка, надрукуйте його. Так, не напишіть в зошиті і сфоткайте, а надрукуйте його в будь-який текстовий документ. Нотатки, Word, ну, будь-що. Мені немає різниці. Головне, що мені так буде зручніше вам писати коментарі до структурних елементів. Надсилайте мені на пошту. YZ, так, тут вказана пошта. І якщо цей твір буде одним з 3 перших, я вам обов'язково відпишу,
Напишу, що от супер, ваш твір прийнято, він один з трьох перших, очікуйте зворотній зв'язок. І протягом тижня перевірю і надішлю все деталі. Влад, бонус, це йдеться про перевірку ось цих трьох перших творів на тему. І занотовуйте собі тему, робіть скріншот, ось ця тема. Хто має час, можете вже сідати після вебінару, це буде вам класне тренування. Відправляєте мені і сподіваєтеся, що саме ви отримаєте перевірку. Так, сподіваюся, ви зберегли, хто хоче, хто готовий позмагатися за місце перших трьох, так, найшвидших. Вам всім дуже дякую за участь, за те, що прийшли, за те, що активно щось писали, запитували, коментували. Було дуже класно з вами працювати. Сподіваюся, ще зустрінемось. Де я знайшла тему твору? Знову ж таки, я просто ввела в Гуглі ЗНО теми творів минулих років. І там видає на освіта.ua посиланнячку, і ось там є переліки. Це з ЗНО якогось року, не пам'ятаю вже якого, 15-го, здається. От, всім дуже дякую. Сподіваюсь, з кимось з вас зустрінемося на курсі про твір. Буде дуже цікаво, обіцяю. І усім бажаю успішних творів на ЗНО. До зустрічі!